Сума в платіжках за тепло може знизитись на 30%. Кабмін ухвалив рішення, що дозволяє перерахувати тарифи і відповідно зменшити суму, повідомляють на сайті відомства. Урядовці попередньо підрахували, платіжка за грудень може бути на третину нижчою за попередню. Цифра різнитиметься залежно від міст. За словами прем'єр-міністра Гончарука, Кабмін надав місцевій владі всі інструменти для перерахунків. Ми на рівні уряду готові, у нас є робоча група спеціальна, готові консультувати кожного, кожну міську раду, кожну громаду. За паперами, за процедурами питання не стане. Да? Ми зараз хотіли б, щоб ви почули там, це наше повідомлення і максимально його найближчим часом врахували, щоб вже в грудні люди отримали на 300-400 гривень менше в своїх платіжках.